Людина, що здобула духовну досконалість, починає випромінювати світло Божої благодаті і переображати навколишній світ. Аби допомогти кожному переосмислити та змінити своє життя, залишити все зле, відновити свої сили, приблизитися до Христа і черпати в нього Божі чесноти, у церквах практикують реколекції. У храмі Матері Божої неустанної помочі, що на Східному масиві, впродовж 4 днів, з 18 до 21 жовтня, виголошуватимуть реколекційні науки. Під час реколекцій в храмі перебуватимуть мощі Миколая Чернецького. Зустрічатимуть мощі в четвер 18 жовтня о 17:45. Під час реколекцій розважатимуть над значенням церкви у житті християн. Багато інших таких питань, з якими сьогодні людина стикається в суспільстві, правда, що стосується родини, що стосується церкви, що стосується віри, молитви, і як це, як християнин повинен практикувати на щодень. Кожного вечора о 18 годині буде служитися свята літургія, і після кожної святої літургії будуть проводитися реколекційні науки. В п'ятницю ввечері 19 жовтня о 18:45 розпочнеться молебний чин. Молебний чин до блаженного Миколая Чернецького із помазанням олією, яка була прикладена до мощей блаженного Миколая Чернецького. В суботу об 11 годині благословлятимуть дітей та немовлят. Минулого року ми вже це практикували, дуже багато було дітей, маса дітей прийшло. Правда, діти є шумні, правда, але каже Христос, не бороніть дітям приходити до мене. Цей момент, коли дитина має оцю таку зустріч через посередництво Миколая Чернецького із нашим всемогутнім Богом, який нас безмежно любить і чекає на нас. Завершиться реколекції в неділю, 21 жовтня, о 9:30 розпочнеться свята літургія, де уділять благословення усім присутнім. Блаженний Миколай Чернецький, який свято прожив своє життя, саме через нього Бог сьогодні хоче нашого спасіння. І ми повинні приходити, молитися. І десь в кожній церкві, в якій проводяться реколекції, в якій організовуються отакі зустрічі, ми, християни, повинні йти і брати активну участь у таких науках, щоб десь зрушувати в собі цей ґрунт, наше серце, щоб Слово Боже, як зерно, падало і приносило добрі плоди.